Сьогодні ми розберемо подію, яка, знаєте, стала справжнім холодним душем для всіх нас. Вона показала, наскільки крихкою насправді є наша глобальна цифрова інфраструктура. Це був не просто якийсь там збій, ні. Це був такий собі критичний попереджувальний сигнал для всього світу. Сигнал, який показав нашу тотальну залежність від жменьки компаній, що, по суті, контролюють основу нашого цифрового життя. Отже, який у нас план? Спочатку пройдемося хронологією подій, потім зануримося в технічні причини, далі оцінимо, як це все вдарило по реальному світу, проаналізуємо системний ризик, який за цим стоїть, і, звісно, поговоримо про те, як не допустити повторення цього в майбутньому. Тож почнімо з самого початку. Як саме розгортався цей цифровий апокаліпсис? А все сталося, треба сказати, надзвичайно швидко, з різницею буквально в кілька днів. Уявіть собі, спочатку, 20 жовтня, лягає один із ключових регіонів AWS. Це, по суті, мозок для безлічі сервісів. І поки всі намагалися якось оговтатися, вже 29 жовтня завдає удару Microsoft. Це були 2 нокаути поспіль від 2 найбільших гравців на ринку. А тепер давайте зазирнемо під капот і спробуємо розібратися, що ж саме пішло не так. Чому системи, які ми всі звикли вважати супернадійними, раптом взяли і відмовили? У випадку з AWS усе почалося з системи доменних імен. Це, знаєте, як адресна книга інтернету. Одна помилка там спричинила справжню ланцюгову реакцію. А от у Microsoft причиною стала, по суті, людська помилка. Просто уявіть, що хтось випадково клацнув не той перемикач на величезному цифровому комутаторі, який керує всім глобальним трафіком. Результат – катастрофа. Масштаб наслідків був просто величезним. Збій AWS зачепив практично всі сфери нашого життя. Від спілкування в Snapchat до робочих чатів у Slack, від ігрових світів у Fortnite до керування розумним будинком через Alexa. Навіть вивчення мов у Duolingo просто зупинилося. А от збій Microsoft вдарив в першу чергу по бізнесу та критичній інфраструктурі. Мільйони компаній втратили доступ до Outlook і Teams, аеропорти, як от Heathrow, не могли реєструвати пасажирів, а мільйони геймерів залишилися без доступу до Xbox Live та Minecraft. Це просто ідеальна ілюстрація того, як один єдиний збій може паралізувати цілі сектори. Гаразд, з технікою розібралися, а тепер давайте перейдемо до того, як усе це вплинуло на звичайних людей. Бо це були не просто якісь там незручності, а справжній параліч багатьох аспектів нашого звичного життя. Ця коротка фраза з аналітичного звіду, як на мене, ідеально описує те, що сталося. Коли цифрова інфраструктура виходить з ладу, фізичний світ зупиняється разом з нею, все просто завмирає. І отут ключовий момент. Не працював не просто інтернет. Люди не могли працювати, рейси не вилітали, платежі не проходили. Це була справжня зупинка нормального життя, яка, як ніщо інше, показала нашу тотальну залежність від цих сервісів. Ну і, звісно, фінансові наслідки. Вони були просто колосальними. Лише застраховані збитки від збою AWS оцінюються в сотні мільйонів доларів. А якщо говорити про загальні втрати для світової економіки через втрачену продуктивність, то рахунок іде на мільярди. Ось така ціна, яку світ платить за надмірну централізацію. Та знаєте, ці збої викрили набагато глибшу проблему. Давайте перейдемо до аналізу і подивимося, що ж не так із самою структурою сучасної хмарної індустрії. Ось ця цифра говорить сама за себе. Понад 70% усього хмарного ринку належить всього 3 гравцям. Це створює просто неймовірну концентрацію і влади, і ризиків в одних руках. Отже, те, з чим ми маємо справу, називається системним ризиком концентрації. Пояснюючи простіше, коли більша частина інтернету працює на інфраструктурі всього кількох компаній, одна єдина точка відмови в одній з їхніх систем автоматично стає єдиною точкою відмови для цілого світу. І ось ця цитата доктора Дрейфус чудово підсумовує проблему. Інтернет спочатку проєктувався як децентралізована і стійка мережа. Але сьогодні, як бачимо, ми повернулися до централізації, де відмова однієї єдиної компанії може спричинити глобальний колапс. І що найцікавіше, такі збої – це зовсім не рідкість. Ось ця діаграма показує, що помилки конфігурації, як та, що сталася у Microsoft, є причиною 17% усіх програмних збоїв. Тобто це не якийсь чорний лебідь, а цілком відомий і значний ризик. Питання було не в тому, чи станеться це, а коли.
Багато хто зараз думає, рішення просте. Треба використовувати послуги кількох хмарних провайдерів. Але, як влучно зауважили експерти, це часто означає просто додати ще одну точку віднови. Адже замість залежності від одного гіганта ви отримуєте залежність від двох, кожен з яких так само може вийти з ладу. Гаразд, проблему ми продіагностували. Картина, чесно кажучи, не дуже райдужна. Але що ж робити? Як нам рухатися далі, щоб уникнути повторення цього жовтневого хаосу? І це головне питання. Питання, на яке тепер шукають відповідь експерти, уряди та бізнес по всьому світу. Академічні дослідження пропонують нам 4 ключові принципи для створення по-справжньому стійких систем. Це не просто якісь технічні хитрощі, а фундаментальний підхід до проєктування інфраструктури, яка зможе витримати навіть найнепередбачуваніші події. Після цих подій експерти та політики нарешті почали вимагати конкретних дій. По-перше, забезпечити, щоб сервіси могли легко переїжджати між провайдерами. По-друге, регулювати ринок, щоб стимулювати конкуренцію. І по-третє, розвивати власні національні хмарні інфраструктури. І це, мабуть, найважливіший висновок з усієї цієї історії. Такі події в надскладних системах є неминучими. Наше завдання – не сподіватися, що цього більше ніколи не трапиться, а будувати світ, який буде готовий витримати наступний удар.